Тіло 46-річного військовослужбовця Петра Гупала зустріли у селі Заруді Зборівської громади. Був опорою для своїх батьків, працював на землі, любив дуже своїх племінників, допомагав їм. Для нас він залишиться завжди спокійним, добрим, великим патріотом України. Люди прийшли попрощатися з Петром Гупалом до будинку військовослужбовця. Чин похорону провели у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Христа в селі Заруддя. Петрові Гупалу вручили повістку у травні цього року, розповідає місцевий житель Богдан Дзісь. Чоловік пригадує, про що востаннє говорив із загиблим. Він казав, каже, раз потрібно, так я йду, все. Ну і правда, довго він не провоював. Ну, на жаль, така трагедія для нашого села. Петро Гупало був стрільцем-гранатометником. Військовослужбовця вважали зниклим безвісти від 17 липня, розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника 2-го відділу Тернопільського територіального центру комплектування майор Андрій Мохнатий. Загинув в напрямку Бахмутського району, захищаючи наші позиції від ворога, боронячи територіальну цілісність, незалежність та суверенітет нашої держави. Поховали Петра Гупала у рідному селі Заруддя. У нього залишилися батьки, брат та сестра. Тетяна Панченко, Суспільне новини, Тернопільщина.